Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні страву від шефа представляє Фернандо Мельчор, шеф-кухар київського ресторану іспанської кухні «La Paella». Hola a todos. Що генеральний спонсор нашої програми – торговельна марка «Фуагра» дарує нам з вами унікальну можливість брати уроки кулінарної майстерності у професіоналів. «Фуагра» – вишуканий світ гусячих делікатесів, а також надійний, постійний та смачний партнер програми «Страва від шефа» – компанія «Ян Єнсен Груп». «Ян Єнсен Груп» – розмаїття якісних продуктів для ресторанного бізнесу. Сподіваюся, дещо з цього нам знадобиться. Отже, що пропонуєте приготувати? «La Paella». Щоб приготувати відому іспанську страву паелья, треба купити деякі продукти. Фернандо, які саме? Tenemos arroz, preparamos arroz, unos gambas, mejillones, pulpo, calamares y luego dentro de las verduras, pimiento rojo, tomate, cebolla, un poco de limón, ajo, guisantes y sopa de pescado. Y luego, para dar el color, usaremos l'azafrán. Я гадаю, що все зрозуміло без перекладу, але оскільки я багато разів була в Іспанії, почну, знаєте, з цього, що ви назвали супа де пескадо. Взагалі, то рибний бульйон. І знов-таки, ще раз, з вашого дозволу, перерахую необхідні продукти. По-перше, потрібен рис, креветки, мідії, кальмар, восьминіг. Також овочі, як бачите, це червоний солодкий перець, томати, цибуля, часник. Взагалі в іспанській кухні нічого не відбувається без присутності лимону. Це зелений горошок і найголовне – це шафран. Шафран, саме шафран надає колір іспанській паельї. Ми готові. Lo más importante es usar lo que es la paellera. Se puede utilizar una sartén, pero que tenga poca altura. Y luego sin asas de plástico, porque luego los vamos a meter en el horno. Фернандо каже, що для приготування паельї потрібна саме така сковорідка, яка називається паельєра. А я думаю, що люди, які відпочивають в Іспанії, неодмінно собі таку сковорідку можуть придбати і привезти додому в Україну і скористатися рецептом саме Фернандо, як готується паелья. Але якщо нема, а ви вже сьогодні захочете приготувати цю паелью, це зовсім не страшно, так? Фернандо каже, що можна взяти сковорідку подібну до цієї. Головне, щоб вона була широка і низька. І в неї не було пластикових деталей, бо це все потрібно ставити в духовку. Отже, ми починаємо. З чого? Lo que hacemos es le añadimos un poco de aceite. Отже, для початку треба поставити сковорідку на середній вогонь і додати оливкову олію. Неодмінно, якісно. Для того, щоб... Empezamos partiendo un ajo. Un diente de ajo. Ajo, це часник. Un diente de ajo. О, будь ласка, будьте уважні. Pelamos el ajo y lo cortamos en pequeñas porciones. Добре, і одночасно з сковорідкою треба поставити на вогонь каструлю з холодною водою, щоб вона закипіла. Для чого ми зараз побачимо? Так, звичайно, цибуля. Тепер треба нарізати червоний солодкий перець. Тодес. Це такий маленький шматочок. Раямос. Медіо томати. Поки підсмажуються цибуля, часник і червоний солодкий перець, Фернандо пропонує натерти томати, щоб вийшла така натуральна
Половинка? Угу. Томати. It's okay? Okay, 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 угу. Sí. Ну, тільки томати, щоб вийшла така натуральна томатна суміш. І свіжий зелений горошок, якого зараз на ринках чимало. Добре. Ponemos a 200 grados y fuego arriba y abajo. А ще Фернандо нагадує, щоб ви не забули заздалегідь включити духовку і розігріти її до 200 градусів Цельсія. А в цей час повільно смажаться овочі у сковорідці паельєра, а в каструлі закипає вода. Кухаємо. Я бачу, що дійшла черга до морепродуктів. І tenemos lo que es una pieza entera. De calamar, ¿eh? De calamar, calamar, y ya está limpio. ¿Mm? Y lo cortamos en tiras. Порізати його кільцями. ¿Mm? Мені дуже подобається, як восьминоги звуться іспанською. Пульпо. І я так розумію, що ви зараз цю пульпу будете... Y echamos el pulpo ahí. Кидати у воду гарячу. Mm? Так, пульпо. Маленькі-маленькі такі восьминоги. No, no. Пульпочки. Añadimos los mejillones y los langostinos o gambas. Entonces los vamos poniendo. Після кальмара та восьминогів додаються креветки та мідії. Потім треба дочекатися, щоб всі морепродукти разом закипіли. А тоді вже додати сухий рибний бульйон. І зверніть, будь ласка, увагу, як тільки додали сухий рибний бульйон, треба одразу ж убирати його з вогню. Фернандо каже, що морепродукти можуть переваритися через те, що вся паелія, вся страва ще буде 20 хвилин запікатися в духовці. А я довго шукала, але нарешті дійшла черга рису. Так? Да, да. Фернандо каже, що його не треба мити. Рис повинен бути сухим. Угу. І на дві персони треба взяти 200 грамів. Диві. Добре. Давай. Прошу. Есто. І ще треба запам'ятати, що без шафрану паелія неможлива. Це найголовніша спеція. Тепер треба з'єднати морепродукти з бульйоном, з тим, що лежить в сковорідці. Estás probando. Probamos la salsa. Cuando hemos añadido el bullón, probamos qué mostaza de punto de sal. Фернандо каже, що перед тим, як ставити страву в духовку, треба скуштувати на сіль. Чи достатньо солі через те, що сухий рибний бульйон, він досить солоний. Але якщо мало, то можна додати. Este momento necesita un poco más de sal. І головне те, щоб страва закипіла на плиті. Ось так закипіла, і одразу ж потім треба ставити її в духовку. Авро. Cogemos la paellera, con mucho cuidado, que está caliente. А докладний рецепт цієї страви з фотографіями ви, як завжди, знайдете у щотижневику 7 плюс 7 я. Abrimos la paella. La colocamos. ¿Está preparada? Ya está preparada. Рис готовий. Але тепер ще треба правильно викласти.
А я хочу вам озвучити декілька версій, все ж таки, звідки походить паелья. Отже, існує давня історія, що ніби слуги маврських королів готували страви з рису, перемішуючи рештки з королівських бенкетів у великих горщиках, щоб забрати з собою додому. В арабських країнах часто помилково вважають, що слово «паелла» походить від арабського слова, що означає «рештки». Але особисто мені подобається думка, що слово «паелья» походить від іспанського «параелья», тобто «для неї». Недарма ж кажуть, що іспанські чоловіки щотижня готують паелью для своїх дружин. Угу. Хорошо. Параелья? Параелья. Параелья. Для неї. Але хочу вам сказати, що пан Фернандо, він шеф-кухар і господар ресторану «Ла Паелья» на вулиці Саксаганського в Києві. І він щодня готує цю паелью для усіх киянок. І для всіх жінок нашого міста. І я інвіту а todos los киевитас a venir a mi restaurante cada día para probar esto. La paella, paella. Паелья для неї. Для тієї, хто зараз дивиться цю програму і вже хоче або готувати, або бігти до вас в ресторан. Шановні глядачі, перед тим, як подякувати кухарю, хочу сказати, що Фернандо родом з країни Басків. Це північ Іспанії. І саме там народжуються кращі кухарі світу. Щоб цьому переконатися, я думаю, що десь восени ми з вами здійснимо кулінарну подорож в Сан-Себастьян на фестиваль тапас. Окей? Окей. Домовились. А зараз я хочу вам вручити подарунки від нашого генерального спонсора торговельної марки «Фуагра». «Фуагра» – вишуканий світ гусячих делікатесів. Вся ця продукція виробляється на птахофабриці «Снятінська Нова» у Івано-Франківській області. До речі, ви нам обіцяли наступного разу показати страву з «Фуагра». Я запам'ятала. А це вам подарунок від нашого партнера програми «Страва від шефа» компанії «Ян Єнсен Груп». «Ян Єнсен Груп» – розмаїття якісних продуктів для ресторанного бізнесу. Ми з вами використали і оливкову олію, і креветки торговельної марки «Кароліна». І це все, рис, що можна було взяти. Так що майже все, що потрібно для іспанської паельї, є у цьому наборі компанії «Ян Єнсен Груп». Це була «Страва від шефа». Сьогодні я представляв Фернандо Мельчор, шеф-кухар київського ресторану іспанської кухні «Ла Паелья». До побачення. Приємного апетиту.